Служба безпеки України затримала начальника одного із управлінь Золотоніської міської ради та адвоката, які організували схему одержання неправомірної вигоди. За гроші вони обіцяли підприємцям надати дозвіл на розміщення рекламних носіїв на території міста Золотоноша. Сума неправомірної вигоди складала майже 5 тисяч доларів США. Правоохоронці затримали фігурантів на гарячому під час одержання частини неправомірної вигоди. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Комплексні заходи з викриття корупції проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з слідчими Національної поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури.